Так, давайте. Я пропоную в режимі питання відповіді розмову уточнення, тому що в мене така голова знань, щось з обмеженим, звісно, доступом, щось це, тому мені простіше вас, з вашою диспетчеризацією, так скажемо. Зеляна Степаненко, кореспондентка Радіо Свобода. Ми пам'ятаємо, що під час попередніх кампаній, після них, точніше, ви не виходили до преси, і, напевно, це більше пов'язано з тим, що зброя, як і гроші, любить тишу. Але цього разу ви вийшли, звідси напрошується висновок, що певно новини хороші дуже для України. І хотілося б більше почути про це, власне, якщо ви ділите ключові пункти, от чим завершився цей Рамштайн для України, яким чином буде зміцнюватися наша протиповітряна оборона і, головне, коли ми можемо очікувати на поставку від ключових сусідів, зокрема Сполучених. Все дуже просто. По-перше, перші Рамштайни були на закритій базі Рамштайн, туди пресу не допускали. А по-друге, українська преса не намагалася зібратися так спільно, як вона зібралася перший раз. Тому не було від вас такого заклику, так, ми хочемо зібратися. Тому, слава Богу, з вами об'єднуємося навіть в такій ситуації. Тому причина абсолютно проста. Тому давайте наступний раз, отак, точно так же, ви вже ініціюєте, що ви готові, і приїжджайте, ми будемо збиратися і говорити. Тобто для мене це абсолютно нормально. Тобто я не уникав. Тобто або це були обмеження по безпеці, які залежали від організаторів, або... А що стосується, скажімо так, позитиву? Звісно, я не можу все розказувати в деталях, що вчора обговорювалося, і не тільки на Рамштайні, а й на двосторонніх зустрічах дуже багато було, тому що в чому дуже зручна історія цей формат, тому що паралельно на полях Рамштайну відбуваються двосторонні зустрічі, і, до речі, сьогодні вони теж продовжуються, там, і завтра будуть теж. Тобто це три дні таких хороших енергічних зустрічей. Головне, приблизно півтора місяці тому ми думали, що би ще нам такого попросити у партнерів, що могло би посилити нашу протиповітряну оборону із того, що вони можуть дати, і із того, що в них є в наявності, і для них це не буде величезною проблемою. І, скажімо так, ми знайшли одну систему, яка в них є, вона існувала і раніше. І ми почали вивчати, чи це реалістичний план, чи вона в достатній кількості, чи вона є в різних країнах і партнерів, в якій кількості до них є відповідні боєприпаси і так далі. Потім ми почали комунікувати з Пентагоном з цього приводу. Вже я направив відповідних офіційні звернення, листи до мого колеги Ллойда Остіна. Їх вже служба почала теж відпрацьовувати, цю ймовірність. І вчора, під час вже зустрічі в Рамштайні, це вже обговорилося на серйозному рівні і прозвучало про те, що так, цей варіант можливий. Зараз партнери, всі решта, почули, скажімо, таку потребу і запит, який вже підтриман нашими американськими партнерами. Це саме головне. Тобто сигнал від американської сторони прозвучав, що необхідно максимально швидко посилювати ПВО України. Не тільки NASAMS і не тільки IRIS, які ви знаєте вже всім відомі, різного рівня, різних щаблів. І я думаю, що буквально найближчими там тижнями ми будемо розуміти, що це спрацює. Тобто тоді вже, коли ми почуємо, що так, певні країни беруть на себе певні зобов'язання, то ми зробимо це публічно. Що це буде? Просто зараз поки що я не хочу розкривати всіх деталей, тому що це поки що технічного характеру. Дай Боже, щоб воно спрацювало. Але я дуже щасливий. Тому що чергова наша ідея спрацювала, так як саме попередні ідеї були. Дайте нам Стінгер, ви знаєте, спочатку ні, потім так. Дайте нам МЛРС і Хаймерс, спочатку ні, потім так. Дайте нам, наприклад, антирадарні ракети Хармс, які взагалі, вони кажуть, та ні, ну це нереально, бо вони з F-16, з F-15. Скажімо так, ми придумуємо, як їх пускати з МІГ-29 і такі так. Так? А дайте нам гарпуни, так у вас нема наземних пускових, І тепер так, вони є, з'явилися. І, тобто, таких рішень інноваційних, а спільно ми зусиллями ми от досягаємо. Це чергове буде цікаве рішення, яке посилить нашу протиповітряну оборону. Це з хорошого. А крім того, дуже багато різних речей, які в тому числі що цікаво? Я вчора собі навіть занотував тут свій блокнотик. Знаєте, у нас з вами є два варіанти підтримки України в цій війні. Перший варіант – це наші партнери, це країни, які з нами, це не тільки країни Альянсу НАТО, бо вчора, умовно кажучи, було там 50 делегацій. 25 міністрів вживу персонально представляли свої країни, начальники генеральних штабів,
тобто рівень такий, а всього 50 делегацій. А відповідно в НАТО визнають 30 країн. Ввечері ми зустрічалися на міністеріумі НАТО, це 30 країн. І в тому числі обговорювали нашу заявку і так далі, і так далі. Так от, що цікаво, це наш з вами пул підтримки. Є ще пул підтримки інших країн, які, там, скажімо, дотримуються нейтралітету, там Австрія, Швейцарія і так далі, але вони підтримують нас по гуманітарних напрямках. Медицина, і різного характеру гуманітарна допомога. Тобто, ну і вчора голосування на Генасамблеї ООН показало от, реальне, скажімо так, коаліцію антигітлерівську, антипутінську, антикремлівську, як завгодно її називайте. От. Але в нас ще один з вами є, по суті, підтримувач нас з вами. Це Кремль. Вже кожен раз, коли вони роблять чергові ідіотські вчинки, іншим ну, їх назвати інакше не можна, вони посилюють рівень підтримки України. Тобто я завжди з партнерами минулі Рамштайни казав, чого ти, Олексію, переживаєш, які ти бачиш найбільші виклики. Я завжди казав, ви знаєте, останні виклики я відчуваю, це так званий фатіг-синдром, тобто синдром втоми. Так. Переживаєш, щоб ваші люди не втомились від війни, від підтримки України. Відповідно, ваші уряди це не зчитали з парламентом. І ви почнете менше нам допомагати. Бо я там дивлюсь ваші телеканали і бачу, як падає іноді рівень підтримки, ну і уваги до України. Кожен раз, коли оцей моя пересторога з синдромом втоми починає знаєте, бити на алярм, щось відбувається від росіян, щось, ну, пам'ятаєте, Бучу. Потім Ізюм, ці жахи, які це. Ракетний обстріл за два дні всієї України, масовий, 120 за два дні калібрів, іскандерів і всього іншого, і шахідів, і дронів, і так далі, і так далі. І вчора мені всі міністри кажуть, ти не уявляєш. У нас такий рівень підтримки України знову прямо, каже, зашкалює. Всі нам кажуть, ти треба, їдеш на Шнармштайн, підтримуй Україну, значить, дай щось Україні. Від них люди вимагають. Тому я ще раз кажу, от Кремль робить все, щоб нас світ підтримував і далі, причому рівень вищий, вищий, вищий і так далі. Тобто навіть ті міністри, які раніше були, ну скажімо, таку більш обережну позицію зберігали, зараз сьогодні дуже активні, проактивні. Вчора я слухав промови і кожен раз Олексію передає українцям, ми пишаємося вами, ви нас надихаєте, ми вражені, ми в захваті від вас. І дякуємо вас. І кожен раз звучить дві базові речі. Перше. Ви ведете війну не тільки за себе, ви ведете війну за нас, за весь демократичний світ. І це не пафос, це слова кожного з міністрів. І друге, ми тебе запевнюємо, ми будемо з вами до кінця, скільки б це не було, нам не потрібно було часу, ми готові з вами стояти. Коротка перспектива, середня перспектива і довга перспектива. Обговорювалися питання налагодження індустрії, виробництво боєзапасів, виробництво нових систем, які ми потребуємо. Тобто вони міркують, вони кажуть, Олексій, що тобі треба буде через 6 місяців, через 8, через 12? Незалежно від того, коли завершиться ця війна нашою перемогою, вони розуміють, що треба буде посилювати оборону України. Вони вже сприймають мій аргумент, що Україна – це східний щит всієї Європи. Я вам чітко дуже просто намалював. 2400 кілометрів. Білорусь, Росія і тимчасово окуповані території. Це 2400, з яких 1300 – це сьогодні реальна лінія фронту. І кажу, такий уявіться, оцей щит, який ми вас захищаємо. От і все. Все дуже просто. Тому я дуже задоволений вчорашніми зустрічами, як Рамштайна двосторонніми, так і Міністеріум з питань НАТО. До речі, в кулуарах дуже така... Ну, тому що дискусія вже розпочала. Це демократичні країни, демократичного світу. Відповідно, звісно, наша заявка, вона ну, підлягає обговоренню. Звісно, це не сьогодні, не зараз. Але дискусія вже триває. І звучать, і лунають різні аргументи. Але в кулуарах ще цікавіше. І в кулуарах мені дуже було приємно слухати від міністрів. Вони кажуть, якщо ми розуміємо, що на Мадридському саміті визначено, що головною загрозою країн НАТО є Росія. Це прямо записано в їх стейтменті. А сьогодні Україна демонструє всьому світу, що вона має найкращу експертизу протистояти російській армії, стримувати її і вже перемагати. То які ще додаткові треба аргументи щодо прийняття України в НАТО? От то, що ми на рівні вже, скажімо так, кулуарних поки що бесід, ну, живих розмов. А ви розумієте, що це же поступово ткається тканина майбутнього рішення? Дмитро Шкурков, «Укрінформ». Логістичне питання, якщо можливо. Вчора під час Рамштайну, після підсумками Рамштайну, Мілі назвав широкий спектр засобів ППО.
але від там патріотів до ізраїльського виробництва і таке інше. Але всі ці речі вони вимагають певного тренування з боку нашого персоналу. Скажіть, будь ласка, як буде організовано таке тренування, на якій основі, і скільки часу це може теоретично забрати, щоб підготувати наш персонал для до використання цих засобів? Дивіться, тут в мене взагалі нема жодного переживання, тому що всі системи, які ми з вами сьогодні вже використовуємо, проходили спочатку підготовку наших екіпажів. Ну, щоб ви мене не спитали, Трісімки, Краби, Сюзани, Цезарі, Панцергаубіці, наші гепарди, ну, будь-яку систему, наші хлопці, там, дівчата їдуть, вчаться, в залежності від того, наскільки складна система, скільки це забирає час. Вони ніколи нам не передають систему без підготовки. Зараз наші фахівці вчаться насамсам, вчаться ірісам, завершили підготовку ірісу, і іріс після того перетнув кордон і заїхав в Україну. Тому питання навчання, це взагалі не вчора, питання тренінгових місій звучить вже не перший Рамштайн. І вчора ми в тому числі про це говорили. Це навчання як, скажімо так, польове наших рекрутів, так і вже батальйонного рівня, бригадного рівня, командного рівня і так далі, так і спеціальних систем. Тобто, от умовно кажучи, зараз ми будемо забирати чергову серію крабів. У нас є контракт, ви знаєте, ми спочатку отримали від уряду Польщі подарунок, 3 дивізіони, а я ще уклав контракт від Міністерства оборони ще на 3 дивізіони. І цей контракт сьогодні реалізовується, ми заплатили гроші, перший транш, і відповідно найближчим часом ми будемо отримувати ще плюс краби. Ну, 155-й калібр артилерійської системи. Наші хлопці вже виїхали на навчання опановувати ці краби. Так, це забирає час. Там, тижні, не місяці, не роки, звісно. Тому ми кожен раз, ми вже з березня в місяці, я вже коли літав перший раз в Лондон до Бена Уоллеса, ми вже почали говорити, що давай починати тренінгові місії артилерійських екіпажів, будь-яких екіпажів. І ми тому наші вчати. І що треба, я б хотів підкреслити, що наші партнери дуже оцінюють високий рівень інтелектуальний наших військових, тому що ми опановуємо складні системи скорше, ніж в них закладено їх мануала. Умовно кажучи, підготовка на артилерійській системі 155-го калібру, самохідні гаубиці, 3 місяці. Наші хлопці роблять за 3 тижні. Ну, не просто там, а їх інструктори відпускають, розуміючи, що вони готові. Тому що те, що на полі бою відбувається, воно пришвидшує всі процеси. Знаєте, тобто метаболізм інтелектуальний теж, судячи по всьому, існує. Пане міністре, скажіть, будь ласка, Володимир Гонець, ICTV. 50 країн, як і ви сказали, і ми вчора дуже уважно за всім стежили, це більше, ніж НАТО. Тобто там були різні партнери, союзники. Ізраїль був на зустрічі? Ізраїль присутній від країни. Не, звісно, це не рівень міністра, але представник Міністерства оборони – так. Чи може Україна розраховувати, ну, в перспективі на якісь ізраїльські системи ППО? Дивіться, будь-яке рішення щодо надання нам Україні будь-якої допомоги, особливо літальної або аналогічної, це політичне рішення. А наскільки я розумію, в Ізраїлі поки що, на жаль, ми не бачимо готовності прийняти таке політичне рішення. Тому що всі ж роблять оцінку, що в них відбувається всередині країни, як це вплине на стабільність уряду. Тому ми працюємо над тим, але поки що казати оптимістично, що завтра ми отримаємо ППО від Ізраїлю, ні. Ну, на жаль, ні. Льот тронувся? Чи? От я тут поділяю позицію нашого посла Євгена Корнійчука, поки що треба далі працювати. Ігор Браля, Армія Інформ. Міністерка національної оборони Канади Аніта Анада оголосила про нову військову допомогу Україні. І в Канаді влітку цього року було створено перший центр передового досвіду питань клімату та безпеки. І скажіть, будь ласка, в чому важливість значення канадської допомоги? І чи маєте якісь плани щодо того, щоб в Україні була своя стратегія щодо клімату і безпеки? Ну, дивіться, по-перше, взагалі Канада – це наш такий надійний партнер, і вони давно відкрили для нас програму Unifier, яка саме займається підготовкою і навчаннями. Там тисячі наших військових пройшли через цей, дякую, через цю програму. І вони продовжують працювати, в тому числі з британцями разом, і вчать їх інструктори вчать наших хлопців. А ви знаєте, там проєкт до 30 тисяч людей пройдуть навчання в Британії, підготовки базової.
Крім того, дуже цікаві системи армовані автомобілі, аналог БТРів, це так звані LAV, L-A-V, які ми вже частково отримуємо, плюс Рошелі зараз броньовані машини, вже вони в Європі готуються, на них мають поставити відповідно додаткову зброю, ми будемо їх отримати. Ми вчора з пані Анітою зустрічалися, знову ж таки на двосторонньому рівні, обговорювали, що мова буде йти про сотні таких броньованих автомобілів. Тобто вона сказала, чи тобі це цікаво, кажу, мені дуже це цікаво, і відповідно вона далі буде з тим працювати, щоб підтримати. Плюс ми з нею проговорили можливість об'єднання зусиль Канади, Австралії та Нової Зеландії. Їм це зробити простіше, бо вони Commonwealth цієї спільноті. А австралійські колеги і новозеландські дуже нас підтримують. У них мало чого є, але у них є гроші. І вони готові фінансувати певні проекти разом з Канадою, спільно, як це роблять країни Балтії або країни скандинавські, наприклад, об'єднуються. І тоді цей фінансовий, скажімо так, ресурс, він дає можливість на більш цікаві проекти. Вчора пані Аніта, до речі, оголошила, деякі переплутали її інформацію, коли вона сказала 500 тисяч комплектів зимового одягу, це не зовсім так. Малось на увазі 500 тисяч різних одиниць. Тобто, щоб ви розуміли, якщо вдягнути військового, то це мінімум 12 позицій різно. Ну, уявіть собі, там шкарпетки, білизна, штани, куртка, утеплювач, фліска і так далі, так далі. Тому, коли мова йшла про 500 тисяч, про підтримки тільки по зимовому вбранню, то малось на увазі 500 тисяч різних від рукавичок до всього. Да. Тобто, зараз вони перераховуються, це будуть десятки тисяч. Тобто це приблизно 40 тисяч військових? Приблизно, так. 50 може бути там і так далі. Тобто я хочу зразу сказати наголосити, що у нас немає ніякої біди з одягненням зимовим вогнем наших військових. Хочу нагадати, що вони були вдягнені, всі військові, які були до початку навали, було дещо на складах, і перша хвиля мобілізації була вдягнена. Зараз в Збройних силах вже всі бойові підрозділи розвозять командування сил логістики, все, що привезено в достатньому кількості, і продовжує поступати. Тому, коли хтось розганяє зраду, зимового одягу нема, не підготувалися, це або навмисно, або по дурості. Ну, тут вибирайте, кому що вигідно. От. І плюс ще й партнери кажуть, підтримали всі скандинавські країни, кажуть, ми дамо вам зимовий одяг, щоб ви були готові до зими. Тому у нас біди з зимою не буде. Я з ними вчора ще обговорював додаткові тени, намети, дизель-генератори, тобто не тільки одяг, тобто будуть вдягнені, обігріті, все буде зручно і продумано. От. Щодо охорони взагалі, скажімо, екологічного питання довкілля, ми обговорюємо в певних аспектах не все. Наприклад, сьогодні Україна, напевно, найбільш забруднена в світі країна щодо вибухових різних предметів, як залишки війни. І це невідомо, коли завершиться з точки зору. Тому питання розмінування гуманітарного – це виклик всьому світові, яке буде відбуватися тут. Тому що це буде впливати на економіку, на агрокультури, на можливість сіяти і забирати урожай, взагалі будь-яку активність і діяльність. Тому всі країни підтримують ідеї розмінування як екологічний виклик в першу чергу. Ви скажіть, будь ласка, роз'ясніть нам ситуацію щодо підготовки наших військовослужбовців в Британії. Там була тема про те, що наче 10 тисяч людей вже повертаються в Україну підготовлені. Яка там ситуація і, якщо можна, яку військову освіту вони там отримують? Значить, поясню. Програма уряду Британії, до якої приєдналися багато країн, шляхом направлення своїх інструкторів, фінансів і так далі, передбачає підготовку 30 тисяч наших рекрутів. Тобто це з нуля. Це нульовий рівень, от резервіст, умовно кажучи, мобілізований, не знаю взагалі, як тримати в руках зброю, як рухатись, як проходити рити траншеї, що таке тактична медицина, як турнікет використовувати, не дай Боже, і так далі, і так далі. От вони проходять цей базовий рівень підготовки, що ми мали би робити в себе, але ми не маємо можливості це робити, тому що це небезпечно. Ви пам'ятаєте обстріл на Яворівському полігоні, де у нас якраз і є ці центри підготовки. Тому уряд Британії протягнув нам руку і каже, ми будемо це робити в себе. Вони дають повністю все від проживання, організації, харчування і так далі, інструкторів. Але їх програми підготовки скоординовані та узгоджені з нашими навчальними програмами, щоб, знаєте, не навчили стандартам, які в наших військах ніхто не знає. Ні, з нашим військовим командуванням, з генеральним штабом це проговорено, прописано, і вони вчать під наші стандарти.
Але що ж приємно, вони будуть повертатися з тих програм ще вдягнень повністю. Вони будуть мати бронезахист, шолом, бронежилет і всі необхідні мінімальні, ну, без зброї. От, це теж таки додаткова донація, яку дають нам наші партнери. Тому це базовий рівень. А вчора ми ще обговорювали інші навчальні програми, наприклад, коли ми вже будемо вчитися знову ж таки в Європі, на полігонах наших партнерів, на батальйонному рівні. Це дуже важливий аспект, це була якраз під час виступу генерала Мойсюка ще на попередніх Рамштайнах, заступника генерала Залужного, що нам треба батальйонний рівень. Коли ми беремо 600 людей, наприклад, та, і вони вже взаємодіють з командирами своїми, з підрозділами, взаємодіють, рації, техніка, висуваються, приймають рішення, ураження, захист і так далі, так далі, так далі. І це вже буде робитися на полігонах в Європі, це вже готові підрозділи будуть це робити. Наступний рівень – бригадний рівень, коли ціла бригада взаємодіє, і відповідно симулятори, які нам дають партнери, для того, щоб командування штабів різного рівня командування, там тактичного рівня, вони будуть мати можливість з тими симулякрами взаємодіяти. Тобто це абсолютно різні шари. Але Британія – це перший, як кажуть, знаєте, я нове слово про англійське знаю – драфті. Ну, слово драфт ви всі знаєте, да? От написати драфт. Виявляється, що драфті – це теж от як призовник, да, рекрут. Так скільки людей вже? 30, до 10 тисяч завершується програма. Завершується. Так, от десь от-от-от-от. І зразу набирається наступних 10 тисяч. Тобто вони отримують basic training без військової спеціальності. Так, військової, от, піхотної, називаємо так, спеціальності. Basic. Так. Будь ласка. Інтерфакс України, Ірина Шомер. Повертаючись до ППО, вчора Мілі говорив про складність того, щоб фізично розмістити систему, щоб вони читали одна одного, щоб була взаємосумісність. Якщо говорити про найкращий сценарій і про найгірший сценарій, які терміни ви бачите, щоб союзники і Рамштайн, колеги, змогли нам фізично поставити ці установки? Там він назвав три радіуси дії цих установок. І наскільки реально, що наше небо, українське небо, буде закрите вже найближчі терміни? Ну дивіться, давайте будемо реалістами. Значить, жодна система ПВО в світі, підкреслюю, не гарантує 100% захисту. Ну, щоб не було ілюзій, що існує десь там гарантна. Ні в Сполучених Штатах, ні в Ізраїлі 100% небо не закрите. Питання проценту можливості ураження. У нас сьогодні наші славні повітряні сили до 50% вражають системно у всіх загроз. Було б вдвічі більше, щоб ви просто розуміли. Існуючими ресурсами. Тому якщо ми доведемо до 60, до 70, до 80%, це буде чудово. Це перший момент. Другий – це коротка дальність, середня дальність і найбільша дальність. Тобто, умовно кажучи, 40, 80, 200 кілометрів. Це приблизно так діляться вони, ці системи. І вони можуть бути різні. Це ЗРК теж, це система ПВО. Ті ж самі гепарди – це система ПВО. Навіть стінгери – це система ПВО. Просто як і де використовувати, в яких місцях. Тому треба розуміти, що нам треба починати бачити, де у нас прогалини. Ну, ви ж бачили, там об'єкти критичної інфраструктури, там, та, і так далі, і так далі, і так далі. Питання розгортання – це якраз те, що вчора вони отримали всі запит, що важливо, що лідершип, тобто от те, що Рамштайн – це американський проект, да, з точки зору ідеї, придумки і організації. Це лідерство Пентагону. І відповідно, вчора вони всім відправили публічний сигнал, що починаємо працювати над максимальним пришвидшенням допомоги Україні. Тобто зараз всі міністри, сьогодні вони ж теж збираються зараз. От. Ми тут зранку вже позустрічали, зараз вони пішли радитись вже там і так далі. От. Тому ми будемо розуміти, це, я думаю, протягом 2 тижнів я буду розуміти приблизно вже фідбек, який піде, хто що дає, там, хтось ракети дає до нас, збільшена кількість. Ну, от британці вчора вже публічно, Бен Воллес це оголосив. Є речі, які, я знаю, не публічно вже, міністри сказали, ми дамо там ракети і так далі. Так. Зараз вони вивчають. І ми будемо теж брати. Але є один хороший історій. У нас в минулому році приїжджала так звана assessment mission, як це, оціночна місія, правильно? Від Сполучених Штатів, яка вивчала систему ПВО. Зараз ми проговорили, що ми тепер беремо поточну ситуацію, накладаємо її на висновки цієї місії минулорічної, щось змінилося, щось проідентифікувалося, і будемо розуміти, де у нас слабкі місця. І там будуть виставлятися ті чи інші системи. Плюс вони будуть вже розуміти, ага, загрози там
крилатих ракет, балістичних ракет, там, якихось ще видів, ті ж самі іранські дрони, припустимо, там, і так далі, і так далі. І, відповідно, будуть готуватися заходи. Тому я думаю, що, ну, мовно кажучи, наступний місяць – це місяць, якраз, який має дати нам відповідь на ваше запитання – коли, скільки і як. Можна Але ще... це, я єдине, що один нюанс – це дорогі системи, складні, на них треба вчитись, як колега перед тим питався, тому, щоб не було ілюзій, що завтра вже все прям зміниться. Да? Тобто я за те, щоб ми, наші очікування були виправдані. Тобто не завтра відбудеться закрите небо. Але ми точно зайшли в цю нову епоху, нова реформа. 8 місяців тому у нас з вами багато чого не було. І навіть цього теж. Політичне рішення, народ, от що головне, політичне рішення прийнято. Все, крапка, тепер далі відпрацювання. Скажіть. А відпрацювання саме, це за рік, за два, хоча б таких термінах ви не зможете? Ну, дивіться, вчора ми з ними, коли говорили, я виступав, я використовував декілька з таких, ну, термінів, в тому числі це темпо. Що нам потрібно це вже зараз і негайно. У нас нема часу на колись там потім. Якщо деякі країни чекають патріоти в 2027 році, і це, ну, контракт, це виробництво, то ми кажемо, давайте, якщо це не патріоти, ми розуміємо, що це, ну, це складна історія, давайте щось інше, але вже і зараз. Чому ми шукали ті рішення, що в них є в наявності, розумієте? То нехай кого буде більше, нехай воно буде там менш ефективне, але його буде втричі більше, і відповідно воно спрацює. Тому, ну, от відповідь поки що така. Скажіть, от Ізраїль опинився в ситуації, да, коли в них класний залізний купол, але Палестина на них кидає будь-яке залізяче. Грубо кажучи, з вибухівкою труба, вона летить, вони змушені витрачати коштовні ракети цієї своєї системи ППО на просто залізяку, яку легко збити, але їх тисячі. Зараз Росія плюс-мінус ту саму тактику використовує з цими мопедами іранськими. Чи розуміють, що західні партнери, що якось треба, ну, нестандартно підійти до ситуації, бо, ну, ракети, які коштують сотні тисяч доларів, будуть зрештою збивати іранські дрони, які і так, ну, не зрозуміють. Ви абсолютно правильно кажете, тому що, до речі, залізний купол, він же не, це не є система ПВО. Він не з точки зору серйозності там ракет балістичних чи крилатих. Iron Dome зроблений саме проти залізяк, які літають з гаражів. Вони налаштовані збивати тільки те, що повільно летить, і на низькій висоті, і от воно так. А щодо серйозних балістичних крилатих ракет, в них інші системи ПВО. Там Кобра і так далі, і так далі, і так далі. Це абсолютно різні системи. Просто залізний купол, він такий ідеалізований, про нього більше чути. Але це не є. Умовно кажучи, залізного куполу не вистачить на Україну. Залізним куполом може накрити Харків. Тому що поруч ці орки стріляють звичайними градами і смерчами запоруч. Оце би залізний купол міг би закрити над Харковом. Те, що поруч, те, що летить 40 кілометрів. А залізний купол не закриє нам з вами об'єкти критичної інфраструктури. Це нереально. Тому просто не ідеалізуємо залізний купол. Це хороша дуже штука, але вона, ну, налаштована саме на залізяки, які літають з гаражів. Це перший момент. Тому ми якраз і ми пояснимо, що збивати буком іранський дрон «Джахід» – це дорого. Тому і ми і проговорили різнорівніву систему протиповітряний форм. Коли я вам сказав, що ЗРК, гіпарди ті ж самі, аналоги їх – це теж система ППО і ПРО. Якраз в тому числі проти дронів. Звісно, що не буде збивати NASAMS дрон, який летить у цей мопед. Це абсолютно буде різні обиратися цілі. Ви абсолютно праві. Пане Мушу, час лишився на останнє. Ви сказали, що просили інші системи. Вчора Мілі на прес-конференції називав «Hawkeyes». Систем, чи мова йде про ці системи, чи також у вашому списку були іще? Ну, якщо Мілі вже назвав, то так, це так, це воно. А оскільки ми майже весь час говорили про ППО, чи йдеться зараз на зустрічах про якісь інші озброєння, якось дальнобійні ракети відійшли на другий план, танки з Америки і Німеччини? В мене нічого на другий план не відходить. Я просто вам розповідав те, що нового. А те, що в мене на системній основі, воно триває, ми ведемо дискусії, діалог. Сьогодні з пані Христиною тут зустрічалися, Ламберт, і продовжуємо. У мене два дуже ще треки, якими я довбаюся, це танки і літаки. А третій трек – фінанси.
Ну, фінанси – це ж не мої перемовини. Я їх витрачаю. Я їх... А і просить їх міністр Кулєба, міністр Марченко і головний – це прем'єр-міністр. Так, може бути якийсь рух у напрямку дальнобійних ракет, танків, літаків? Я ж завжди кажу, що все неможливо можливо. Тобто питання, рух є. Я вам скажу, що і Хавків не було, що буквально позавчора. Це все буде. Я переконаний, що в цьому все буде. Тут питання от, прийняття політичних рішень. Щодо ядерної безпеки, чи обговорювали питання залучення НАТО щодо демілітаризації Запорізької АЕС? Ні, вчора це не обговорювалося. Ні, це взагалі не розуміло. Знаєте, вони всі до ядерних погроз з боку Росії, всі настільки вже це от, просто це чергово. Ну, ще багато зустрічей сьогодні? Так, і сьогодні, і завтра ще будуть. Так. Зараз з нашим французьким колегою буквально от він під'їжджає, ми будемо підписувати угоду. Я отримав вчора, уряд засідав мені повноваження. Вам скажу такий, як це, анонс. Ми підпишемо угоду, створюється фонд, який уряд буде вранці фінансувати. Покладе теж в такі копілочку гроші. Ми будемо замовляти в французькій індустрії те, що нам потрібно, в тому числі ППО, деякі цікаві речі, смаколики. А вони будуть це для нас виготовляти, а оплачувати, погашати ці гранти буде уряд Франції. Вони знайшли таку схему. Не схему, комбінацію хорошу. І це, до речі, ідея міністра Себастьяна Лекарню. Я йому дуже за це дякую. Він дуже такий креативний виявився міністр. А от зараз буде хороша подія. Я вам анонсую. Я не знаю, чи вони хочуть, щоб це було публічно, пані Марія. Ну, я думаю, що після підписання точно зробили. Да. Якщо вони скажуть, що це, якщо вони, то ви можете це ж залишитись, це навіть зафіксувати, зафільмувати. Я просто не знаю, як вони скажуть. Тому що ми не знаємо, чи це протокольно, а потім... Ну, от, да, ми зараз з'ясуємо. Добре, бо французи самі підрахували, що їхня допомога військова – це лише 2% від всього, що дає Західні країни. Це збільшується зараз? Ну, була, я бачив таблиці. Є в грошах, а є вимір в відношенні до ВВП або до бюджету, військового бюджету. Тому я думаю, що на першому місці сьогодні займають перше-друге місце, це буде здивування, може ні, це Латвія і Естонія. З точки зору своїх відносин до ВВП і до військового бюджету. По грошах, звісно, Сполучені Штати Америки номер один. А поляки дуже високо стоять на цьому. Ну, Польща нам дуже допомагає. Це братня країна, щоб ви навіть не сумнівалися. Це однозначно. Взагалі, я в такій позитивній емоції, ви не уявляєте, що я вчора чув. Черговий раз на підтримку України, українців. Я вам хочу просто сказати, я стверджую, що епоха україноцентризму почалася в світі. І вона буде довго. І це дуже важливо. Тобто сьогодні ходити з українським паспортом – це найкраще, що можна мати в руках. Перетин кордону. Вже говорить про 2 роки, що ця війна буде тривати. Коли ми переможемо? Ну, знаєте, я єдине, що вибачаюсь, я просто збирався, я переодягався, був на пробіжці і залишив карти Таро в номері. Я не можу зараз вам сказати, коли. Дякую. Так.